Пам'ять жертв голодоморів в Україні вшанували у Тернополі. 28 листопада на театральному майдані міста влада й небайдужі тернополяни запалили свічки. Представники різних християнських конфесій провели панахиду за невинно вбитими під час штучного голоду в Україні, який організувало керівництво СРСР у 1932-33 роках. Той голодомор визнано геноцидом українського народу. За оцінкою істориків, втрати України від голодомору в 1932-33 роках склали майже 4 мільйони загиблих людей та понад 6 мільйонів ненароджених. Українці зобов'язані пам'ятати про голодомор, кажуть учасники акції, а пам'ятаючи, не ставати байдужими до тих подій і розуміти важливість такого історичного уроку. Нехай всемилосердний Господь упокоїть душі всіх тих, хто загинули в 30-х роках від голодомору в Україні, а нам дасть не стати байдужими ні до тих подій, які тоді були, ні до війни, яка відбувається зараз на Сході, тому що, на жаль, і до неї люди все більше звикають, вона стає чимось буденним і звичним, і, відповідно, з багатьох людей з'являється байдужість. Ця байдужість може знищити нашу українську державу набагато більше, ніж кулі чи снаряди ворога. Пам'ятаємо про це і ніколи не ставаємо байдужими. Нехай всемилостивий Господь допоможе пам'ятати нам в наших безнастанних молитвах, щоб сторінки історії були переповнені тим страхом і трепетом нагадування, щоб ми не уподібнювалися для тих агресорів, що і сьогодення відновлюють проти українського народу цей розпад, що приходить в наші серця. Нехай Господь упокоїть, а пам'ять про них буде вічною, і Господь скріпить для нас, що в благодаті, що в Христі Ісусі ми зміцнились для майбутнього Царства Божого і єдності української держави. Цей злочин проти українців можна було сотворити лише з народом, який не мав своєї держави. Тому дорожімо цією державою, і нехай кожен з нас утверджується, що ця держава є запорукою того, що ніхто так брутально більше не познущається з нашого народу. Після панахиди пам'ять заморених голодом людей вшанували загальнонаціональною хвилиною мовчання.